Це ботанічний сад Хмельницького національного університету. Тут зібрана вся колекція первоцвітів Хмельницької області, розповідає доцентка кафедри екології та біологічної освіти, керуюча ботанічним садом Людмила Казімірова. Це в тому числі ефемероїди рослини, які влітку вже зникають, а є й такі, які вегетують до осені. І серед них є як червонокнижні рослини, тобто ті, які занесені до Червоної книги України, так і ті, які занесені до переліку рослин, які охороняються в Хмельницькій області. Людмила Казімірова говорить, до первоцвітів, які охороняються у Хмельницькій області, належить перстач білий. Рослина зустрічається в регіоні Полісся та у лісостепових районах. Серед червонокнижних рослин – горецвіт або ж адоніс. Рослина також зустрічається на півдні Полісся. Сон розкритий або сон трава – декоративна рослина, яка має фарбувальні властивості. Скополія карніолійська росте в букових та буково-грабових лісах. В ботанічному саду університету також почала цвісти магнолія біла. Людмила Казімірова розповідає, алею з магнолій висадили у 2008 році, назвавши її алеєю великих українців. Завданням кожного ботанічного саду є зберегти резервну популяцію рідкісних і зникаючих рослин природної флори свого регіону. Насамперед Подільської діброви, якої ніде немає більше у світі, а тільки у нас, і наших подільських товтр. Людмила Казімірова пояснює, чому саме ці рослини потрапляють навесні під незаконний збут. Вони через свою першість, через свою красоту, через свою певні і лікувальні властивості першими потрапляють від рук браконьєрів. Ті, які рвуть, викопують, продають і купують. Головна спеціалістка відділу зв'язків з громадськістю Держекоінспекції Марія Саєнко говорить, в цьому році незаконний збут червонокнижних рослин в області зменшився. В тому році в нас було складено 24 протоколи. В рамках операції «Первоцвіт» це були і підсніжники, і черемша, і шафран. В цьому році вони повторюються, але в цьому році трошки менше – 19 протоколів. Додає про відповідальність за їх реалізацію. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, штрафи за продаж червонокнижних рослин від 510 до 1700 гривень. Порушники ми виявляємо, виходячи в рейди, наші державні інспектори виходять в рейди, інспектуємо місця, в яких, ймовірно, продають ці рослини. Це наш продовольчий центральний ринок Повайсера. Марія Саєнко говорить, рейди в цьому році триватимуть до 17 травня. Додає, екологічна інспекція може влаштовувати перевірки після звернення громадян. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.